В Ужгороді засідали представники обласної організації Радикальної партії Олега Ляшка. Обговорили важливі питання, що стосуються організації та проведення виборів президента. Ми обговорювали о том, як будуть діяти і координуватися районні штаби з обласним штабом, з центральним штабом. Сьогодні ми обговорювали день виборів, як ми будемо формувати комісії, як ми будемо формувати людей, які будуть допомагати нам і в день виборів, і роботу волонтерів. Говорили і про те, як не допустити порушень під час волевиявлення. Кажуть, подібні зустрічі наразі проводять по всій Україні. Гість столиці оцінив і роботу закарпатської організації Радикальної партії. Я хочу сказати, що тут достатньо активно, да, і центральний штаб, і всі, хто сьогодні з нами, ведуть активну роботу, це видно. Видно, що люди іскренні вірять. Самі ж представники штабу області кажуть, працюють з багатьма питаннями, серед них чимало звернень громадян. Голова обласної організації РПЛ запевняє, обласна команда наполеглива, а до політичних процесів, що тривають, готові. Сьогодні були обговорені всі питання нашої роботи подальшої, до досягнення мети. Наша залізна команда не тільки готова, а впевнена в тому, що ми досягнемо результатів і добимося перемоги. Принаймні, ми цього прагнемо.